Сьогодні ми вшановуємо один із головних національних символів України. Офіційне це свято було запроваджене за наказом президента України Леоніда Кучми 2004 року. Документ був доповнений наступним президентом Віктором Ющенком, який заснував традицію підіймати синьо-жовтий стяг під час всіх державних свят. Державний прапор України – це стяг із двох порожніх смуг, він символ вільної людини, у ньому український дух. У синій небо батьківщини, його безкрайність блакить, і вище нього України хай пісня націй летить. Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це стяг моєї батьківщини, і в ньому вічності і добра. У жовтім кольорі колодця, багатство нашої землі, щоб достатку всім жилося і в людній місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ побачив, що їх пізнає, під стягом українці йдуть. Державний прапор є особленням нашої національної єдності, честі та гідності. Шануємо те, що нас об'єднує. З Днем національного прапора України!